Вітаємо, друзі! Нагадуємо, що ви дивитесь єдине прямоефірне ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» у студії Михайло Павленти, Ірина Прокопишин і величезна команда файноранківців. І ми продовжуємо вас інформувати про найактуальніше. Ми продовжуємо в часі карантину вас інформувати про те, як будуть проходити ті чи інші державні чи недержавні, релігійні чи нерелігійні свята і певні святкування. І сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як сповідь та святкування Пасхи, а також вербної неділі, яка вже зовсім скоро на нас чекає. Поспілкуємось про це із прес-секретарем Тернопільсько-Зборівської архієпархії, священником Української греко-католицької церкви, отцем Олегом Харишиним. Отче, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Щиро вітаю всіх! В першу чергу хочемо розпочати з такої актуальної інформації. Зараз знаємо, що період посту, як саме відбувається власне таїнство сповіді за рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я України. Отже, бачимо, що всі ті рекомендації, які дає Міністерство охорони здоров'я України у відношенні всіх мешканців, не скажімо так, України, громадян України, вони безпосередньо також стосуються і вірних нашої греко-католицької церкви. І церковна влада дала відповідні вказівки, а ми говоримо про те, що буквально нещодавно було звернення архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Василія Семенюка з приводу продовження карантину на території України, пов'язаного поширенням епідемії коронавірусу. І, власне, у цих приписах дуже чітко роз'яснюється, власне, припис, як ми, як священники, можемо при потребі і особливій просьбі людей здійснити це святе таємство. Відштовхуємося від першої дуже важливої справи. Це те, що сповідатися людина може після завершення карантину. Тому що є відповідний рескрипт митрополита, який дозволяє відбути пасхальну сповідь після Пасхи, після того, власне, як буде завершено карантин, дається місяць часу для того, щоб цю святу тайну, яка, наприклад, багатьма людьми традиційно приймається у великому пості, здійснити пізніше, оскільки ми розуміємо, що людина може наразитися на небезпеку заразитися, контактуючи з іншими людьми, ба й навіть передати цю недугу священникові. Тобто ми йдемо в середовище, яке може бути для неї, кажуть, загрозливим в якій мірі. Отже, якщо людина не має гострої потреби в покаянні, вона може це відбути пізніше, цю пасхальну сповідь. Це перше. Такий рескрипт дозволяє. І людина, відповідно, якщо пояснити, чому так зроблено, тому що пасхальну сповідь відбути є обов'язком кожного християнина. Якщо людина є християнином практикуючим, вона зобов'язана не менше, ніж раз у році, особливо на Пасху, відбути сповідь. Отже, якщо вона занедбує цей обов'язок, конкретно говоримо, що людина в такий спосіб, поповнює, порушує, кажуть, власне, якісь, може, якісь сумлінні моральні норми і саме основне грішить. Отже, що дуже важливо розуміти також, що якщо є людина, яка хоче, має, наприклад, є випадки не тільки пов'язані з коронавірусною інфекцією, але є випадки, коли людина може мати загрозу смерті з іншої причини. Отже, священник завжди, зважаючи, чи це коронавірусна інфекція, чи будь-яка інша, він повинен бути до диспозиції людини, щоб на її просьбу аргументовано, зрозуміло, бо тому що священник буде питатися, чи людина чи хворіє, чи не хворіє, бо очевидно, він спитається, чи ви не маєте ознак тої інфекції. Якщо так, людина стверджує, значить тоді священник буде забезпечувати себе відповідними засобами захисту. Так. Ми знаємо, що це є. Це не є просто маска, але багато інших засобів для того, щоб таки дати можливість людині посповідатися. І ми говоримо про те, що священник йде, якщо людина просить, може прийти додому, використовуючи, знову ж таки, всі рекомендовані Міністерством охорони здоров'я захисними засобами, він може прийти до домівки, може також піти в будь-яку лікарню. Але якщо говоримо про храм, знову ж таки, є випадки, коли люди кажуть,
Отже, я дуже хочу, бо в мене там щось є, я не можу, мені треба, бо я чую, що мені погано. Є різні аргументи, які люди можуть наводити. Отже, власне, в тих приписах, які дає рекомендації, дає архієпископ і митрополит Василій, говориться про сповідь на дворі на відстані не менше 2 метрів, в якому закутку за храмом, тобто місці, де ніхто не може його чути, тобто місці, в якому такому, яке є комфортним, зважаючи на обставини, які священик обирає. І отже, людина може, власне, там, одягнувши маску, і священик, який також одягає захисну маску, і посповідати цю людину. Але, дорогі, щоб всі ми це розуміли, що це є за якихось дійсно потреб особливих, мотивованих, тому що насправді ми повинні розуміти, що як ніколи у цей час ми повинні навчитися так, як навчав Іван Павло ІІ, бути церквою, домашньою церквою. Знаєте, він говорив про сім'ю як домашню церкву, як середовище, де виховуємо ми своїх дітей, як християн, де самі дозріваємо в нашій вірі, де молимося, читаємо Біблію. Власне, сьогодні, у цей час, ми повинні, власне, це практично зреалізувати. Блаженніший Святослав у останній своїх проповідей сказав, вірні у ГКЦ, я вам дякую, що ви розумієте і зараз залишаєтеся вдома, молитеся вдома. Отже ж, власне, якщо говорити про сповідь, священник мусить її, може її вділити, тому що це його обов'язок. Він зобов'язаний, якщо людина вимагає, просить, він зобов'язаний. Але людина повинна з розумінням поставитися до обставин, в яких ми знаходимося. Все ж таки священник спілкується з великою кількістю людей, щоб так само, як кажуть, не ставити невмотивованих вимог перед священником, самим себе не наражати на небезпеку, ну, відповідно, і не, як кажуть, інших ближніх своїх. Тому з любові до ближнього і з любові до самих себе ми повинні все ж таки дотримуватися приписів карантину. Дякуємо, зрозуміло. Отже, стосовно термінів, читаємо, як, власне, у рескрипті, що термін буде на місяць подовжений після завершення карантину, незалежно, коли він завершиться. Чи вірним є це твердження? Так, власне, так і є. Чому так сказано? Тому що ми знаємо, що під час карантину під особливою небезпекою і загрозою є категорії людей старшого віку. Ми розуміємо це, кожен з нас, наприклад, розуміє. І також категорії людей, тобто це є матері, діточки, особи, які мають різного роду захворювання. Ми говоримо так само про тих заробітчан, які ще, напевно, приїдуть, можливо, під час Новогодні свята. Отже ж, все ж таки, під час карантину ці особи повинні залишатися вдома. Якщо карантин буде продовжено на декілька місяців, ми не знаємо, скільки часу цього є. Але правильно людині є все ж таки залишитися вдома і почекати, ніж прийти і зризикувати, настільки можливо своєму здоров'ю пошкодити. Але ми розуміємо, що якщо навіть і нам ця пандемія, ця коронавірусна інфекція гіпотетично може і не створити якихось проблем зі здоров'ям, але ми можемо передати іншим людям і в такий спосіб дуже їм пошкодити. Тому, знаєте, я нараз з молоддю спілкуюся, бо, власне, формат зараз буквально після вашого ефіру маю в інстаграмі зустріч з молодими людьми. Тобто ми говоримо про те, що молоді люди, я бачу, не раз, знаєте, зараз собі дуже так трошки безтурботно гуляють парками, спілкуються, проводять час в компанійку. Є цей факт, і я бачу просто, ну, можливо, вони юні віком мають добре здоров'я, але, очевидно, кожен із них має старших людей, бабців, дідусів. Тоді ця молодь вертається до оселі своєї, і, очевидно, може наражати на небезпеку своїх бабців, дідусів. Тому, насправді, треба старатися всім тим норм дотримуватися. Власне, як зазначила... Так, даруйте. Говорю про те, що зараз, в принципі, храми наші і так фактично обезлюднені. Тобто ми говоримо зараз, що фактично 95% людей таки перебувають вдома. Тобто ми говоримо про те, що навіть якщо зараз хтось приходить до сповіді, ми говоримо про одиниці людей. Тобто так. Одиниці тих, хто має в цьому гостру потребу, або одиниці людей, які приходять в храм, бо ми більше ніж 10 осіб не маємо права пустити. Ми цю норму все ж таки намагаємося дотримувати. І це включно з священником, дяком і паламарем. Так.
І, власне, але якщо хоче до сповіді хтось, то та людина чекає, відповідним чином ця сповідь уділяється на подвір'ї біля храму або в забезпечених обставинах. Дякуємо за відповідь, отче. Цікавить нас насправді не тільки нас з Михайлом, а й наших телеглядачів такий момент, як цьогоріч відбуватиметься освячення, власне, пасхальних кошиків, які рекомендації стосовно цього? Отже, щодо пасхальних кошиків і також щодо, ми зразу будемо говорити про... І про вербну неділю, вербну неділю, так. Про освячення галузок, так? Отже, кожна із тих, власне, кажу, речей, тобто ці галузки, а так само і пасхальні страви, вони будуть приноситися людьми до храму. Але що говорить сьогодні блаженніший Святослав, фактично одноголосо ці речі розуміють, підтримують вся церковна влада, єпископи греко-католицької церкви. Йдеться про те, що благословення, знаєте, як колись це було в часи підпілля, були архієреї, які через Радіо Ватикан транслювали божественні літургії, прави, і в той спосіб люди отримували це благословення, слухаючи слова архієрея, десь там, який знаходився в Римі, тому що за Радянського Союзу цього неможливо було зробити контактно тут, на Україні. Це, наша церква була переслідувана під забороною. І, власне, ми розуміємо, що якщо люди, наприклад, якась старша людина, бабця, дідусь, для них похід до храму з великодними галузками є насправді небезпечною справою. З іншої сторони, ця особа може попросити сусіда, сусідку сказати: друже, дай мені, принеси якусь там галузку. Так, людина може тоді увімкнути телебачення, і єпископ буде молитися і благословляти. Це благословення стосуватиметься тої галузки, яку людина буде тримати у своїх руках. Угу. Тобто ми говоримо про таку обставину. З іншої сторони, якщо люди йдуть до храму і будуть цю праву, все ж таки принесуть до храму, ми людей для освячення у храм ні з кошиками, ні з галузками не будемо пускати, скажімо так. Ця традиція освячення, власне, галузок і великодніх кошиків. Скажу зразу, що після кожної служби Божої на церковному подвір'ї і на вербну неділю це буде освячення. Але є припис дуже гострий, сказаний вже владикою нашим, що робитиме це тільки коли не буде великого скупчення людей. Тобто буде сказано чітко, що, наприклад, я говорю про свою парафію, пускається 10 осіб, які стоять на певній віддалі, всі повинні бути в захисних масках. Священик виходить, окроплює галузки, і люди зразу покидають подвір'я. Через якийсь час, декілька секунд, наступні 10 чоловік заходять. Але говорю про те, мусимо розуміти, я вже сказав, 95% вірних розуміють цю ситуацію, тому насправді я думаю, що більшість з них все ж таки залишатимуть так вдома. І так буде само із великодними кошиками, великодними стравами. Тобто будемо в суботу освячувати їх впродовж цілого дня, тобто священники, як завжди, зобов'язані виконувати цей обов'язок, тому що коли людина звертається, він буде відкритий на цю послугу, на цю молитву, яку він здійснюватиме. Але конкретно через засоб масової інформації це благословення, яке люди будуть чути, воно буде стосуватися також їхніх кошиків. Якщо людина немічна, не має можливості прийти в храм, значить повинна вважати, що її страви є освячені. З іншої сторони, є ще інші такі, ну, знаєте, кажуть молоді люди, лайфхак, так? Отже, можна попросити своїх сусідів, які йде, слухай, брате, сестро, ти йдеш до церкви, бачиш, що людина в доброму здоров'ї. Так, запропонуйте своїм сусідам, бабцям, дідусям, знайомим, може вам кошичок потрібно з собою взяти. Давайте зробимо так, що не будемо це робити масово. Нехай це не буде похід цілої сім'ї. Нехай це буде похід однієї здорової, відповідно вдягнутої, тобто ми говоримо про засоби захисту, маски і всі необхідні речі, які людина повинна мати на своєму обличчі. І тоді принесла вона той кошик, щоденько його освятила і принесла додому. Тобто, я вважаю, що, і це дораджують владики, хочеш, одна людина від сім'ї, і також по бажанню попросіть, запропонуйте допомогу своїм сусідам, чи не потрібно вам взяти до храму і освятити, поблагословити великодні кошик. Тобто, щоб максимально зменшити, власне, кількість людей, які прийдуть у ці дні до церкви.
Дякуємо, отже, за відповідь. На превеликий жаль, ефір «Файного ранку» вже добігає до свого завершення. Нам не вистачає часу. Нагадаємо тільки нашим телеглядачам, що спілкувалися ми з прес-секретарем Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви, священником Олегом Харишиним. Отже, дякую, що дали змогу нашим телеглядачам дізнатися власне про нововведення, які стосуватимуться власне освячення пасок і галузок верби, а також як в часі карантину ми можемо просто вступати до сповіді. Бажаю всім гарних свят і Божого благословення. Дякую. Щиро дякуємо. Слава навіки. Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок». Не перемикайтеся, попереду ще багато чого цікавого.